одне б стовпчики термометрів все впертіше рухаються до 30-градусної позначки. І це не межа, говорять у гідрометцентрі. Літня спека спричиняє дискомфорт, виснажує і може навіть нашкодити здоров'ю. Жара – це серйозне навантаження на організм. Як не закипіти у палкі дні та як боротися з перегрівом? Ми поцікавилися у наших народних експертів. Як рятуєтеся від літньої спеки? Під вентилятором. Можливо, ще якісь методи є? Можливо, якісь напої готуєте? Ну, звісно, мінералочка, водичка з лимончиком. Холодні напої, морозиво. Ну, намагаюся перебувати в затінку. Робота допомагає. Можливо, є якісь методи, чи якісь, можливо, напої готуєте, щоб якось охолонути? Вода – найкращий напій. І солененька чому-то допомагає. Да, никак вообще-то. Ніяк не рятуєтеся? Переносите її добре? Да, вполне нормально. Не, ну жарко. Там менше вихожу на вулицю. І все? Можливо, ще якісь є у вас методи? Плаваю в басейні. Допомагає? Да. Не вихожу із дому, тому що вдома кондиціонер, тому що невозможно. Ми їмо морозиво і купляємо прохолодні напої. Водичка холодна. Можливо, ще якісь є методи у вас? Та ну. Дома не сижу, гуляю. Ага, і вам не спокійно це гуляти? Ні, прекрасна погода. Ласка, як рятуєтеся від літньої спеки? Ні. Терплю. Так, кондьору дома, ні, тут вже вентилятор. Можливо, п'єте якісь напої охолоджуючі, щось готуєте? Мінералка з лимоном холодна максимум. Класичні. Да. А як взагалі справляєтеся на вулиці? Чи складно вам переносити? Тіньочки, от намагаємося проскакувати, панамки. Як рятуєтеся від літньої спеки? Можливо, є якісь лайфхаки у вас? У нас тільки водичка і все. Що-то охлаждаюче, по-разному. А що, наприклад, охолоджуюче? Ну, охолоджуюче. Як? Прогулюємося в тіньочки. Допомагає? Да. Ну, як? Хожу і все. Добре переносити спеку? Ну, вы знаете, все, надеемся, ведь лето, было очень холодная весна, теперь лето, так что надо привыкать ко всему. Что сделать? Ничего, только гуляет тут на улице и все. Надеваю панамочку, беру с собой водичку холодную, якесь віло роблю з вологи, вот, и вона мене не кусает.